отримай шанс на бонус 110 тисяч гривень від Favbet. Путін зізнався, чому він став звірем. Скажу тільки початок цієї історії. Мама поставила мене в угол. Скабєєва роздягнулася і показала себе. Схема простая. Женщины выкладывают эротические фотографии, видео, их подписчики платят за доступ к аккаунту. Российский чиновник змусив студента зняти американську футболку. Сразу на него на Нью-Йорк написано. Из Нью-Йорка, что ли? Поменяй футболку, не позорься. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Такого Путін не очікував точно, довелося викручуватися. Його про щасливе дитинство запитали. Владимир Владимирович, скажіть, будь ласка, яке саме таке добре воспоминання із дитинства, зв'язане з сім'єю у вас? З сім'єю? Це, знаєте, таке, в общем, інтимна річ. Ступор. Що таке сім'я? Те ще й добре. І тут Путін зізнався, чому він став звірем. Я скажу, тільки почала ця історія. Мама поставила мене в угол, вже не пам'ятаю за що. Вот. І как-то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет. Но чем закончилась эта история, я вам скажу один на один. Намагався розповісти милу історію про дитинство, а вийшла знов якась тиранія. Пробачення просити він вперти не звик ще з дитинства, провини своєї не визнає, а мати його ще й заціловує. Як вона це робить – окрема розмова. Іншої історії від Путіна не можна було й очікувати. У США неможливо вижити, якщо не роздягаєшся на камеру, не знали? Зараз Кабєєва розкладе все по поличках. Вона добре знає, як це. 18% преподавателі вимушені працювати на двох роботах круглий год. Людей буквально вганяють в нищету, заставляє розплачуватися за собственне образование, но заторные американские учительницы не сдаются и, несмотря на плотный график, находят себе необычную подработку. Например, порноиндустрия. Девушки, которые днем преподают в школе, вечером превращаются в онлайн жриц любви. Олю, у тебе гості зараз попадають серцевим нападом. У Росії хіба не заборонено таке показувати з ящика? Та ще й говорити щось про секс. Это же здесь не обошлось без Украины. А, ну звісно, куди ж без України? Зарабатывать на обнаженке баснословные деньги американкам помогает украинский сайт OnlyFans. Схема простая. Женщины выкладывают эротические фотографии, видео, их подписчики платят за доступ к аккаунту. Как бедность подрывает моральный дух. Подивіться, як нестерпно жити в Європі. Позатикайте роти і славте Путіна. От весь прихований сенс цього шоу. Скабєєва то й сама, мабуть, добре знається на таких сайтах. Хоча навряд вона там багато заробить. Флешмоб отруєних росіян. Цього разу до жертв харчового отруєння доєдналися мужики з Камчатки. Це гуртожиток, в якому живуть будівельники. У нас пищевое отравление везде. Он кипиш, движуха, человек вообще хил. Хворі мужики лежать прямо на підлозі гуртожитка. 41 отруєння – такі наслідки вечері по-російськи. Сюда комната самая опасная, тут уже увезли, тут вот лежали. Короче, вот матрасики разложили, чтобы это лежали, ну, людей положить. Частину хворих довелося на руках нести до машини медиків, настільки покосила їх вечеря. Усіх госпіталізували, і це ще не фінальний результат. Росіяни люблять їсти, а небайдужі люблять їх пригощати. Путін в будь-яку хвилину готовий сісти за стіл переговорів і закінчити війну мирним шляхом. Таку байку тиран невпинно повторює з російського телеящика. А от що думають про перемовини прості росіяни. З України, що ли? Ні. Ні. Звісно, ні. Я вважаю, що це зараз нецілесообразно. Нам, навіть, потрібна все-таки обіда повна. Вигивай до останнього. Більш доцільно вбити всіх мужиків своєї країни і не тільки? Їм скільки раз Путін предлагав? Тепер вони чувствують, що жареним запахло? Давай переговори. Ні, ніяких переговорів, тільки до побідного кінця. Я от така жорстока, з лиця землі.
Браво! Саме задоволення жити поряд із такими милими людьми. Смаженим запахло. А що, хтось Скабєєву підпалив? То, що ми, так сказати, освободили території людей, вони повинні залишатися на нашій Російській Федерації. Де наша армія знаходиться на даний момент, то это должно быть в любом случае присоединено уже к нашей территории, это 100%. Переговоры всегда приемлемы, потому что умные люди всегда могут договориться с друг с другом. Воно-то так, але ж розумний з дурним не домовиться. Зміниться щось у вас, тоді приходьте, поговоримо. А що, російські мужики закінчилися? Пропагандисти показали оновлений склад ісконно руського війська. Where you from? Куба. Where you from? Карнавал. А потім окупанти приходять на різні пропагандистські шоу і розповідають, що бачили на фронті іноземців, військових різних національностей і мови чули незрозумілі. Так може то ваші? Запитання риторичне, цікаво, за що вмирають ці солдати? Соловйов продовжує серіали з юним блогером Мілохіним. На запитання, вони зговорилися і обоє намагаються збільшити свої рейтинги? Старий пропагандюга знову розкручує їхній конфлікт. Збіжав із країни, так як засал. Мілка тварь, засал. Чепушок, перхоть. Засал і збіжав із країни, так як йому було страшно в армії служити, що його на фронт пошлють, хоча у нас срочників не посилають. А зараз найцікавіше. Соловйов покликав малого на бій. Хто б сумнівався? Ви, росіяни, тільки вмієте дітей мучити. Їде этот скотиненыш. Значить, на машинці, на которую нас... І відео знімає, і визиває мене на бой. Слышь ти, Спирохетина, ну давай під'їжджай сюди на бой. Поїдемо там, Маринка, Авдіївка. Со мною хочеш битися? Ну давай туди під'їжджай. Машинка уже Рудольфовичу застрягла поперек горла. От воно що. А ще й в Авдіївку зібрався. Кого ти смішиш? Приїжджаючи на зйомки, незрозуміло куди, одягає всю військову амуніцію там, де люди ходять без будь-якого захисту. То хто тут ще боягуз? Російський непотріб розповзається світом. Недарма цивілізовані країни забороняють в'їзд свиням. Вони ж за собою все російське лайно тещуть. Ця футболка продається в центрі Лежа. Ну от, якщо хочете собі кокарду. Якщо вам неприємно, ви вже не об'язані заходити і покупати, якщо вам неприємно. Так воно ж в вітрині стоїть центр міста. Ну, це для тих, кому це цікаво. Кому війна ближче? Кому ближче? Геноцид українців? Війна цікава Путіну, Скабєєві, Соловйовим. Які на ній гроші рубають, запропонуй їм. У центрі міста у Бельгії аудиторію на такі ганчірки не знайдеш. Я громадянка Європи, покиньте мою територію. Центр Лежа продається Зетка. А ця Зетка – це тіпська організація, яка вбиває українців. У вас своє мнення, у мене своє мнення. Это мой магазин, я выражаю свое. Поддерживаете войну? Очень поддерживаете войну с Украиной? Да. А что у вас? А вас там сын воюет? У меня там сын. За Россию воюет сын или нет? Воюет. А чого це росіянка виражає свою думку в Бельгії? Невже в Росії мало місця? Чи не дозволяють виражатися? Бути такого не може. Розвороти на болоте, там ваш бізнес піде з піснею. Якщо не попадетеся на очі розлюченим вдовам. Віце-губернатор Омської області навідався до студентів Сибірського автомобільно-дорожнього університету з лекцією про технології, але переросла вона у виховно-мобілізаційний процес. Спочатку вичислив агента США. Сразу у нього на Нью-Йорк написано. Із Нью-Йорка, що ли? Поміняй футболку, не позорся. Нью-Йорк, це то ли банджи, то ли хто, не знаю. Одень какую-то такую хорошую футболку, договорились? Не позорься, она тебя вот на свидание пойдет. Не піде на побачення, а як же тоді плодитися? Спрацювали оперативно, за 5 хвилин хлопцю принесли речі, аби він міг переодягнутися. Але на цьому конфузи не закінчилися.
Їсть запитав, чому так мало студентів прийшло слухати його маячню. Так один з них мав необережність сказати, що і тих, хто є, пригнали. Так ледь на фронт не пішов. Пригнали. Знаєш, я скажу так, ви ж не стадо, щоб вас пригоняти. От я би навіть постеснявся, щоб хтось міг мене пригнати. Кого-то сюди пригнали, ребят? Пригласили. Боюсь, молодой человек, что только вас пригласили. Вот поверьте мне. Думаю, по вас плачут просто вооруженные силы, чтобы вы научились, что вас не пригоняют. Там не просто пригоняють, а ще й вбивають. Саме час навчитися, бо в хід уже пішли іноземні товариші. А тут, виявляється, свої запаси ще залишилися. За компанію візьміть ще того з кофтою, він же іноагент. На Росію напав страшний ворог. Впоратись з ним не може ніхто, мізків замало. Рашу засипало снігом, що спричинило справжній жах для них. І анекдот для нас із вами. Так борються з ожеледицею в Москві. Посипати дороги піском – немає проблем. Двох комунальників у ківш трактора і поїхали. У Санкт-Петербурзі винахід ще цікавіший. Снігову кашу з проїжджої частини скидати на тротуар прямо над головами пішоходів. От так у нас убирають підводника Кузьміна. Але щастить на такі ноу-хау не всім. В Ульяновській області зі снігом доводиться боротися один на один без машин. Чому? Немає бензину. Путін чомусь не виділив. Наш очередний робочий день, як видите, вийшли з бази пішком і пішли. А потому что нет ГСМ. Банально. И ни о чем городская дума вместе с администрацией не думает. Дума має про щось думати, хлопці, існує і те добре. Вся дума пішла визволяти Україну. Потерпіть уже, вас ніколи рятувати, а от сусідню державу, будь ласка. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.